Балерини готуються до виступів. Чотирирічна Аврора Колєснікова танцюватиме номер «Мишки кухарі». Це один з чотирьох номерів, в яких дівчинка бере участь. Мені подобається мій костюм і движення, яке я виконую. Десятирічна Софія Любчак займається балетом рік. Улюблена балерина Майя Плісецька. Дівчинка виконує три номери. Готувалася рік. Екстрим я відчуваю, але мені не страшно сьогодні, тому що я не перший раз на сцені і це легко для мене. Мені подобаються рухи, ці гарні рухи, ця елегантність. Ну, він гарний, мені подобається. Всього вийшло 24 номери. Підготували балетні варіації. Малюки підготували дитячі варіації. Зимова фантазія. Усі ми вміємо фантазувати. Тому це буде обіграно нашими красивими, повітряними, фантазійними варіаціями. Серед молодших та середніх груп є доросла. 36-річна Ольга Крашенінікова займається у студії балету та розтяжки рік. Надихнула 7-річна донька, яка також займається балетом. Жінка виконала на пуантах варіацію «Вмираючий лебідь». «Вмираючий білий лебідь» – це дуже відома композиція, яку танцювала Майя Плісецька. І основні рухи ми брали саме у неї. Ну, звичайно, що дотягнутися до такого ідеалу неможливо, але ми спробували зробити так, щоб це було витончено. На сцені натхнення, радість, що я можу подарувати людям красу. В перервах між танцями художниця Світлана Воронцова демонструвала мистецтво пісочної анімації. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.